Привіт, Україно! Сьогодні зробимо невеличкий огляд посівів кукурудзи, пориємося, подивимося, що там вийшло. Порівняємо закатані і незакатані рядочки. Є у нас такі на розворотах контрольки. І в кінці, я думаю, подивимося на широкорядний і вузькорядний посів ячменю. Широкорядний мається на увазі 30 см міжрядя, а вузькорядний, ну, звичайне міжрядя 15 см. Значить, вирив я на даному полі, це у нас було штутрихлення, все, посів 22 квітня був. І тут я вирив контрольки вже. Значить, вирив я на ділянці, де коткування проводилося, де рядочок був закатаний. Насіння. Це сьогодні 27 у нас, виходить, 5-й день. Ось, бачите, вже хоче щось хоче, коротше. Ну, ви знаєте всі, що. Що по катаному? По катаному влага підтягнулася. Звісно, це вже давно відомо, що там катки підтягують вологу. І це дійсно так, тому що на пару сантиметрів волога підійшла до гори. Дощів не було. А на неприкатаному, на неприкатаній ділянці, ось на розвороті, волога на глибині 5-6 см починається. Тобто насіння тут, кукурудза лежить, чекає вологи. Ось вам і коткування, чи не коткування. Получається, що треба катати не важливо в який рік, а по-любому прикатування робити, щоб мати хоч якийсь запас. Але от в деяких випадках, ось де вологи, насіння, тобто лягло глибше зразу, то, в принципі, навіть на неприкатаному рядочку ось такий паросток вже у кукурудзі. Але це одиниці. Це все, ну, може, відсотків 10. Тому прикочування по-любому треба робити, який би рік не був. Зараз піду на поле, де поранці, отам за посадкою, і теж пориємося, подивимося, що там. Так, оранка після кукурудзи. Контрольку не буду там рити, шукати, де катане, де не катане. Ось по катаному вирив рядочок. Тут на оранці було менше вологи, тому тут кукурудза, можна сказати, чекає дощу. Коли він буде, правда, не знаю. Але ось така картинка. Одна там он набухла, отам ота кукурудзинка, якось вона дісталась там до вологи майже-майже. А так от на 6 см немає вологи. Отакі справи. А ось наочний приклад азотних підживлень. У кого, якщо на сьогоднішній день ще є питання, вносить чи не вносить, що і як, ось дивіться, будь ласка, наочний приклад вам, де не було внесено азот. Ось такі плямочки при розвороті. Повний пісець там. Сантиметрів 10 оця пшениця, а ця сантиметрів до 30, де попало. Де попав азот. І ось ці плями всюди, якби, ну, в місцях. Видно, де розверталися або де заправлялися хлопці. То ось, отакий приклад. Питання, думаю, ні у кого вже не повинно бути до цільності азотних підживлень. Наостанок поверхнево покажу широкорядний посів ячменю «Майстер Зернограду». Посів після кукурудзи на силос. Ось так воно це все діло виглядає. Зараз це широкорядку вам показую. Чисто поверхнево пройдемо, там не куща, нічого. Мене це в принципі не цікавить. Мене цікавить показання в бункері. Якщо він зараз сильніший порівняно з звичайним міжрядям, то значить в бункері будуть показники інші. Це 100%. Зараз по ходу вправо буду зміщуватися до звичайного міжрядя. Тут у нас ще йде тридцятка. Трішечки така світліша, ніж та, що була на початку відео. Але 15-сантиметрове міжрядя набагато світліше. І хворіє більше. Ось воно. Я думаю, навіть незброєним оком видно відтінок. Набагато світліший і більше хвороб.
Ось скільки пожовкло листя, яке ще не відпало. Вже таки трубку йде. Кущення тут один до двох, один до трьох таке приблизно. На широкоряці не виривав. Тут видніше просто видно. Ну, таке. Поверхневий огляд, якби. Поки що тільки плюси. Я думаю, все ж таки широкорядка дасть більше і виграє у звичайного міжряддя. Ну, зараз, в принципі, можемо повернутися і все-таки глянуть приблизно кущення у тридцятки. Чи більше, чи менше, чи що воно. Чи таке саме. Так. Ось що. Ні, тут так я не розберуся, бо сильно щільні кущі, якби бачили, як я там дивився, рився, тут ось такий самий висів, але щільніше. Ну та й бог з ним. То таке. Мене, в принципі, влаштовує зовнішній вигляд і потенційно, що буде при збиранні. Якщо буде збирання, звісно. Якщо дощів не пройде, ще з тиждень, напевно, буде тут капець, теж будемо дискувати, напевно. Ну, то таке, час ще є, тому сподіваємося, як завжди, на краще. Ось так. Тут трошки світліше, там трошки темніше, але, тим не менш, міжряддя, як бачите, закрите не гірше, ніж на 15-сантиметровому міжрядді. Тому будемо бачити. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До побачення.